Друзі, привіт! А із цього відео ви дізнаєтесь, чим зараз потрібно підживити смородину, щоб збільшити врожай, щоб збільшити приріст молодих пагонів, і це зробить кущ сильним та великим. А також це підживлення підходить для чорної смородини, красної та білої порічки, і також можна підживлювати агрус. А це підживлення можна робити як до цвітіння, під час цвітіння, а також зразу після цвітіння, коли вже будуть утворюватися маленькі ягоди. Для приготування цього підживлення я буду використовувати гранульований курячий послід, але також можна використовувати і свіжий курячий послід. Я далі розповім, як це робити. І добриво з курячого посліду виходить збалансоване. У ньому буде багато фосфору, котрий відповідає за збільшення кореневої системи, а також за утворення квіток та плодів. Також у складі буде присутній калій, він зробить рослину більш стійкою до несприятливих умов, а також в цьому добриві присутній азот. Він відповідає за нарощення зеленої маси, а саме листя, а також покращує фотосинтез. І головне, що у гранульованому курячому посліді зовсім немає аміаку, котрий є у свіжому курячому посліді. А для приготування цього добрива нам знадобиться 1 літрова банка повна курячим гранульованим послідом. Додаємо її у 10 літрів води і чекаємо, поки він повністю розчиниться. На це піде приблизно 2 години. І ми отримаємо концентрат. А щоб приготувати таке точно добриво, але зі свіжого курячого посліду, вам знадобиться 10-літрове відро, наповнюємо 1/3 свіжим курячим послідом, заливаємо водою і настоюємо 7 днів. Це потрібно для того, щоб у свіжому курячому посліді вивітрився аміак, а також загинули яйця шкідників і збудники хвороб. А коли концентрат приготувався, хоч із гранульованого курячого посліду, хоч із свіжого курячого посліду, ми його перемішуємо перед використанням і додаємо на 10 літрів всього пів-літра цього концентрату. Перемішуємо і підживлюємо кущі смородини, красної та білої порічки і агрус. А витрати на одну рослину наступні. Якщо кущі дорослі, старше 5 років, то під одну рослину ми виливаємо від 5 до 10 літрів цього підживлення. А якщо кущі ще молоді, їм до 5 років, то під один кущ буде достатньо 3 літрів цього добрива. Але щоб воно проникнуло до самих глибоких корінців, треба за 1 добу до цього підживлення добре пролити кущі водою. І тоді добриво швидше та краще буде діяти. І також можна ще раз повторити це підживлення через 2 тижні. Тим самим ви збільшите свій врожай, ягоди будуть дуже великі, а також ви отримаєте багато молодого приросту, на котрому наступний рік закладеться ще більший врожай. Кому інформація з цього відео була корисна, обов'язково поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю вдалого дня і зустрінемось у наступних відео.